Чекаємо від вчора, від 4-ї години. Зараз відбувається безлад, як каже колега. У 4-й годині буде рівно 24 години, як ми тут стоїмо. Ну, я думаю, що по тому, що ми бачимо спереду, ще десь буде годинник на 6. Безлад ви самі бачите. Міліція вчора була, просто їхала туди-сюди, поліція, як називається. Я думаю, що на таку кількість людей могла би чергувати швидка допомога, просто щоб була. Все, заправки закриті, туалет один чи два на це все. Я думаю, що після нас десь до 200 бусів, а в кожному бусі мінімум 5 людей, 2, 4. Самі бачите, що. Великі затори пропускають по 5 авто на годину. Вже стоїмо, знаєте, скільки? Більше, як 2 сутки. Дуже помалі роблять, дуже потихі йде. Не знаю. Основна категорія осіб – це громадяни, які їдуть до Європейського Союзу з метою відпочинку та на заробітки. Варто зазначити, що пропуск з боку прикордонників Мукачівського загону здійснюється ритмічно і без затримок, але в зв'язку з тим, що угорська сторона проводить більш поглиблене вивчення наявності дозвільних документів та документів, які підтверджують мету поїздок, угорська сторона здійснює пропуск транспортних засобів більш повільно. Така інтенсивність руху зумовлена перш за все тим, що пропуск осіб та транспортних засобів, які рухаються транзитом через територію України, через територію Угорщини, здійснюється лише в двох пунктах пропуска. Це пункт пропуска Тиса та пункт пропуска Лужанка.